швидко, зручно, доступно, по-європейськи, декілька кліків, і ти вже на електросамокаті. Новий сервіс доступний в Ужгороді, який дуже до вподоби ужгородцям, і справді попит породжує пропозицію. За електротранспортом майбутнє, у тому числі й за самокатами. Слідом за європейцями досвід шерінгу електросамокатів успішно запровадили в Ужгороді. Відкриваєте додаток, попередньо завантаживши його. Підходите до самоката, щитуєте QR-код на ньому і стартуєте. Починаєте поїздку. Все. Можете їхати. І потім так само закінчити поїздку і все. Оплата автоматично карткою. Тобто попередньо ви маєте поповнити рахунок додатку і катаєтеся. Далі ця система зробить автоматично. І можете залишити його будь-де. Дуже гарно, але дуже швидкі. Щоб було більше тропинок чи дорожок цих. Ну так, думаю, це все нормально. Діти їздять, є чим займатися, це добре. Це удобно, це дешево. Комфортно, і не треба ходити пішком, не треба платити за проїзди, т.д. Я думаю, це дуже нормально. Круто їздити, мені подобається. Якщо зрівнювати ті, що... Ну, я живу у Львові, і тут набагато комфортніше їздити, і вони набагато удобніші, ніж там. З тої сторони набережної іноді не можна проїхати, але так взагалі іменно самоката мені сервіс подобається, а дороги трошки є проблеми, так. Електросамокати є, а інфраструктура відсутня, а ще й бракує водійської культури. Тому можна побачити і вдвох, інколи і утрьох на одному самокаті. На автодорогах, пішохідних зонах тощо. Ось така ситуація в Ужгороді. Зовсім не по-європейськи. Але факт залишається фактом. Ну, негативно. А чому? Ну, мішають, видите. Люди йдуть, віддихають, вони мішають, боїться, дітей можуть збити. На великій швидкості ходять. Взагалі їм треба запретити сюди їздити. Навіть, видите, бо... велосипедна доріжка, вони туди не їдуть, а сюди, куди люди ходять. Багато хто на них катається і багато кому подобаються ці електросамокати, але краще було б зробити так, щоб ці електросамокати вони були якось впорядковані, щоб не робили ДТП на дорогах, тому що багато де виїжджають. Я за кермом була і також знаю, що багато де виїжджають, вони як пішоходи себе поводять, але вони не зовсім пішоходи, і тому треба якось їх врегулювати, і тоді все буде гаразд. В Ужгороді, на мою думку, це мега актуально, тому що у нас місто маленьке, але в топі по загруженості автотрафіку. Ужгород має стати кшталт Амстердама. Тобто, якщо міська влада правильно пропрацює інфраструктуру саме велотранспорту, вело, електро і так далі, то це значно розгрузить місто від заторів. Питання культури. Тобто, взагалі, це на даний момент в Україні сам електросамокат не має якогось законного права. Тобто, це пішоход на даний момент. Як тільки це все врегулюють, я думаю, що їздити на ньому по пішохідній частині не можна буде. Для цього мають бути створені велодоріжки. Мотор плюс-мінус це 350 Вт. Ми обмежуємо швидкість, тобто цей самокат може їхати 30-35 кілометрів, але ми на даний момент обмежили його до 25. В майбутньому, коли ці всі правила будуть врегульовані, ми обмежимо до 21 кілометру, так як це є у Європі. Справді, в Україні досі законодавчо питання руху електросамокатів не врегульовано. Так, правила дорожнього руху чітко визначені для велосипедів та для механічних транспортних засобів. А електросамокати наразі до них офіційно не відносяться. Не вказано, перше, який віковий сенс, тобто з якого віку можна керувати, раз. По-друге, не вказано, які вони мають мати в темну пору чи світлу пору добу, відповідно, відбуваючи світло фар. Не вказано, відповідно, вагова категорія, не вказано, відповідно, сертифікати, які допускаються до використання, чи вони мають відповідати всім відповідно державним стандартам. І саме головне, це з точки зору безпеки дорожнього руху, не визнано, якими смугами мають право рухатися, чи можуть їхати по дорозі, по автомайстралі, по різній частині, чи можуть рухатися по пішохідних доріжках, по зелених зонах, по тротуарах. Відсутність унормованості правил руху електросамокатів позбавляє можливості поліціянтам притягати водіїв до відповідальності. В цей момент департамент патрульної поліції з Нацполом працюють над удосконаленням законодавства, натомість патрульні поліцейські неодноразово стикаються із тим, що у таку теплу пору року на цих засобах технічних із електромоторами дуже багато громадян пересуваються. Звісно, це ускладнює і
призводить іноді навіть до дорожньо-транспортних пригод. Натомість закликаємо усіх, хто користується цими технічними засобами, використовувати їх максимально безпечно, не виїжджати на проїзну частину і, звичайно, не рухатися з великою швидкістю, оскільки це може спровокувати травматизм на дорозі. Поки законопроект пройде усі слухання та вступить у дію, у пригоді стане досвід Києва. Так, у столиці з усіма операторами прокату електросамокатів підписали меморандум, де визначили правила – обмеження швидкості до 20 км на годину. У спеціально визначених зелених, пішохідних та історичних зонах – не більше 14 км на годину. Чітко виділені території, де самокатам зась. Аби люди могли поскаржитися, передати інформацію чи ідентифікувати порушників, кожен самокат має індивідуальний номер. Передбачено також страхування користувачів. Оператори оформлюють медичну страховку від нещасних випадків та травм. Поліс покриватиме витрати на лікування, а також шкоду завдану майну третіх осіб від 100 000 гривень.